Кадиров вже розкритикував владу за розголошення втрат армії РФ. Глава Чечні заявив, що керівники регіонів занадто деталізують кількість загиблих на війні проти України. Мовляв, втрати під час виконання бойових завдань неминучі. А пишучи про те, скільки людей померло із того чи іншого регіону, це маніпуляція на темі їхніх так званих героїв.